Доброго дня, шановні українці, Доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Іршовець. В Україні продовжується мобілізація. Чесно кажучи, я не знаю, скільки вона буде продовжуватися, але продовжувати. продовжується. Тому що служити будуть усі, як сказали нам ще рік назад. Сказали, значить дотримують цього слова. Хоча що простіше набрати півмільйона чоловік, з них майже кожен третій офіцер запасу. Пішов в Облраду обласну, в районі ради, позбирав депутатів, пішов в ОВА, позбирав чиновників в місцевій адміністрації, позбирав чиновників? так? Будь ласка. Половину мобілізаційного пакета можна закрити чиновниками-депутатами. Ну а вже про ближонних, блатних, да? і говорити нема про що. Та ні. Мобілізують простих українців, я не знаю. мені вже пишуть мої підписники. Села пусті, села пусті, майже пусті. Деякі села нагадують примари, чоловіків фактично немає. Одні старики вже позалишалися, і жінки, так як в Другу світову велику вітчизняну. Але річ не про те, річ про те, що другу добу кошмарять Івана франківська Мені написали підписники, просили відзняти відео, і я відзнімаю відео. Другу добу поліція ТЦК кошмарять місто Івано-Франківське. Чоловіків просто хапають і тянуть в бус. Про це мене повідомили мої підписники, і я викладаю це у відео. Тому що, тому що. знаєте, раніше я казав, хвати кошмар робітників та селян. А сьогодні я прочитав один такий допис: Земля для багатих, батьківщина для бідних. І за батьківщину будуть помирати одні бідні. Так було практично у всі часи. Скоріше за все, так і буде. На превеликий жаль. З вами Ір Швець. Підписуйтесь на Ютуб кан... на канал Ігор Кравцов. До нової зустрічі!